Максим. Пане Максиме, я вас вітаю. Слава Україні. Героям слава, пане Максиме. Ми, до речі, буквально 20 хвилин тому ваше відеозвернення у прямому ефірі дивилися. Пане Максиме, ви заявили і розповіли про те, що депутат Держдуми Росії приїхав туди на тимчасово, наскільки я розумію, якщо не правий, поправте мене, на тимчасово неконтрольовану українською владою частину Золотого. Правильно? Так. І яка реакція військових, пане Максиме? Військових де? На Золотому 4? Наших військових, безпосередньо вас, вашого батальйону. Дуже негативно до цього, тому що ми бачимо, що російські депутати можуть вільно пересуватися по території окупованої України. Пане Максиме, бачимо, що це веде. Яка взагалі реакція в подальшому? І розкажіть, будь ласка, з місця події, що там нині у Золотому коїться щодо розведення, чи відкривають вогонь, чи фіксували ви особисто відкривання вогню? Так, ми чули сьогодні багато пострілів. Вистріли відбуваються завжди, вони не припиняються ніколи. А режим безпеки досі жовтий? Як нам сказали, то вже ні. А що, скажіть, будь ласка, кажуть місцеві щодо обстрілів? Тому що однією ж з умов було, аби 7 днів була тиша, і з умов маю на увазі розведення військ. Тім війська розводять, але, згідно вашої інформації, обстріли продовжуються. То як на це реагують найголовніше місцеві люди, які від цього страждають? Місцеві люди кажуть, що воно це завжди відбувається. Коли приїжджають, то завжди всіх брешуть. Вони кажуть, що обстрілу нема, а насправді то все відбувається. Обстріли завжди. Скажіть, будь ласка, хто фіксує ще, крім вас, ось ці обстріли? Поліція місцева, волонтери? Чи хто там взагалі зараз за режимом тиші контролює? Якоби за цим контролює ОБСЄ, місія нагляду та поліція місцева. Але як це вона робить, невідомо. Тобто вони цього всього не бачать і не чують обстріли ці, правильно? Так. Так. Вони кажуть, що обстрілу нема, але... Пане Максиме, останнє питання уточнююче. Ви фіксуєте на відео чи на аудіо ці обстріли? І де їх можна побачити? Так, завжди фіксуємо. Є телеграм-канал та канал у Фейсбуці «Останній блокпост».